Тому що без неї, ну, всі ці заяви. Я не знаю, звідки у Трампа така любов до соціалістичних якихось зобов'язань. Може, це його там Вітков заразив через девелопмент і все інше. Але ну насправді це виглядає достатньо смішно. Тому що ми вже другий рік спостерігаємо, як Трамп робить заяви, які мають дуже мало чого спільного з дійсністю, з реальністю. І він робить їх, ну так, від пуза віялом, щедрою рукою. Як там? Для того, щоб зрозуміти, як виглядають заяви Трампа, я раджу нашим глядачам взяти 12 стільців, вони ще не декомунізовані, і почитати там опис картини, яку малювали Остап Бендер і Кіса Вороб'янінова. Я думаю, воно буде якраз дуже напрочуд актуально. Дивись, ну може воно було б все смішно, якщо б вони один одного не нагадували. Зеленський і Трамп. Гучні заяви, які когось може і мотивує на якісь думки, але дій-то ніяких. Ну і головне, сьогодні прозвучала думка Китаю. Китайський лідер сказав, що кінець війни повинен враховувати інтереси всіх. Мені щось здається, що це не про Україну. То може час сідати за стіл переговорів не лише, де за яким сидять російські, американські переговорники разом з нашими, а ще й європейські і китайські, бо поки всі не будуть, ну скажімо так, нюанси узгоджені, шансів на припинення війни нуль. А я не бачу з боку нашої влади бажання займатися саме стабілізацією фронту. Є бажання дотягнути до якогось дипломатичного рішення. До речі, про це і Рубіо каже. Він каже, що війна в Україні закінчиться тільки дипломатично. Ну, є один нюанс. Після того, як Рубіо сказав, що допомога Сполучених Штатів полягає в тому, що вони не постачають Росії зброю і не накладають на Україну санкції, то я думаю, що його десь в кутку укусив навіть не Трамп, а Стівен Беннон, багаторічний радник Трампа. Тому що, ну тут же ж правда полягає в тому, що американці не те, що Росії зброю не постачають, у них взагалі товарообіг з Росією дуже маленький, кілька мільярдів. І оці розмови про трильйони доларів майбутніх прибутків, це, ну, таке, я б сказав, ілюзорне дещо. Ну, ілюзії, кожен має право на свої ілюзії. Щоправда, ми маємо розуміти, що людина, чим вище вона в табелі про ранги світовому, тим їй буде, ну, мені здається, складніше і важче бути адекватною. Ну, я зараз не про це. Що я хочу сказати? Що насправді американці справді перетворилися з стратегічного партнера на гендляра українськими інтересами. І я не бачу жодних ознак того, що будуть тиснути на, власне, ну, на Трампа. Трамп буде тиснути на Путіна. Де це? Коли це буде? Я не знаю. Тобто, коли це відбудеться, ну, чесно кажучи, хотілося б дожити, але поки що, ну, з цим є питання. Дивись, коли ти говориш про Рубіо, там же він сказав так, коли його запитали про те, коли реально почне тиснути Сполучені Штати на Росію, він сказав, ми не продаємо зброю Росії і не вводимо санкції проти України. До речі, треба подякувати, що не ввели санкції проти України, ну і не продали зброю дійсно Росії. Бо якщо б це сталося, це була б трагедія. Але скажи, будь ласка, він додав, тим не менш, чи вірю я, що терпіння президента безмежне? Ні. Але я не буду прогнозувати, коли воно закінчиться, або коли він вирішить більше цього не робити. Скажи, будь ласка, то зачекаємося якісь дії з боку Трампа, наприклад, на які можуть повпливати вибори до парламенту США, чи
не варто сподіватися на це. Ну, цього тижня ж з'явилася інформація, що Трамп хоче до 4 липня, до ювілею утворення Сполучених Штатів, все ухвалити. Тільки я не розумію один момент. Якщо святкування має бути в такому форматі, як це було 250 років тому, то тоді мають бути не запрошені Зеленський і Путін, а їх скальпи бути десь біля крісла, в якому сидить Трамп. Ну, за логікою. Тобто, яка притаманна американській адміністрації. І тому, ну, якось воно виглядає дещо дивно. Вони не збираються докладати якихось серйозних зусиль, а наслідки midterms, які наближаються, ну, але до них ще далеко, ще ж чистого часу. Листопад, от листопад буде, це дуже швидко. Ну, 8 місяців і ще невеликий хвостик. І ну, це далеко, враховуючи те, скільки надії, сподівань і всього було на нам треба знайти можливість якось бути, ну, більш терплячими чи що. А скажи мені, будь ласка, якщо ми говоримо про терплячість, так може не просто сидіти, чекати, терпіти, а й пропонувати щось своє, наприклад, свій план. Бо коли в тебе нема плану, то ти виконуєш свій план. Ну, це перше. А друге, тобі не здається, що останнім часом заяви Зеленського налаштовані на те, щоб посваритися з нашими партнерами, наприклад, в Європі. Особливо після його заяв в Давосі і потім на Мюнхенській безпековій конференції. До речі, інколи його заяви показують, що він відірваний від реальності. Але про це поговоримо пізніше. Так все ж таки, що скажеш? Ну, я б так сказав, що, звичайно, з одного боку нам потрібно, щоб європейські партнери з нами були і були постійно, але Європейський Союз, наприклад, не може визначити, хто буде їхнім спецпредставником. У нас що, Володимир Зеленський пояснював комусь колись, чому саме Рустем Умеров очолює українську делегацію формально. Я питав дипломатів, скажімо, офрек. Кажу, а ви знаєте ще інші випадки, коли людина, у якої сім'я і бізнес в Штатах, відповідно бере участь в переговорах, де Штати мають свій інтерес. Політичний, там, геополітичний. Вони кажуть, ні, нам таке невідомо, ми не пам'ятаємо. Ну, тобто я розумію, що ми не бананова республіка, у нас банани не ростуть, але від того, що ми перетворюємось на бурякову республіку, чесно кажучи, це мені не набагато краще. І в Європейському, я просто поясню, в Європейському Союзі політична культура передбачає постійні обговорення, постійний пошук чогось там, якихось речей, які потрібні. І виходить, що дуже, я б сказав, повільно ухвалюються рішення. В європейському, ну, але ми маємо розуміти, що російсько-українська війна на сьогоднішній момент для ЄС є сигналом того, що потрібно зробити зміни, ну, максимально швидко. Якщо вони не зміняться, не змінять процедуру ухвалення рішень, то, ну, це буде, на мою думку, дуже і дуже важко. Це буде трагічно для них, особливо маючи таких близьких друзів, як Фіцо і Орбан, з якими і ворогів не треба. Але в квітні відбудуться вибори в Угорщині, і там можуть відбутися зміни. Єдине, що я зразу скажу для тих українців, хто вважає, що Мадяр прийде, порядок наведе. Ну, по-перше, Мадяр буде угорським політиком. Зразу, щоб всі розуміли. І в першу чергу він буде розглядати угорські інтереси, а не будь-якісь інші. Тому про це треба не забувати. Але скажи мені, будь ласка, а що у нас з Польщею зараз? Чому запитую? Тому що останні соцопитування, які були оприлюднені в Польщі на цьому тижні, показують, що згідно з ними 69% поляків підтримують вступ України до ЄС. Більшість з них наголошує, що це має відбутися
після виконання Україною стандартних критеріїв членства. І на цьому треба Україні зосередитись. Скажи мені, будь ласка, це привід радіти, це привід казати, що у нас все добре, чи це привід багато працювати, чого, до речі, наша влада не робить? Давай почнемо з Угорщини. Я тут згоден в тому, що створювати собі якісь ілюзії з приводу Петера Мадяра в принципі не варто, як і з приводу будь-якого політика. Я, до речі, дуже маю великі сумніви, що якщо навіть команда Орбана викине це секс-відео, яке Мадяр анонсував, що його колишня подруга там його записувала, то це негативно вплине. Ну, ми не знаємо, який буде ефект, але я думаю, що не є великим секретом, що Угорщина, ну, зокрема, Будапешт, це одна з столиць європейського порнобізнесу, і здивувати, я думаю, угорців цим всім доволі складно. Це раз. Друге, Орбан зробив ставку на критику європейців, зокрема Урсули фон дер Ляєн, і критику Володимира Зеленського. І ця критика у нього, знаєш, вона така від пуза віялом. Іде, ну, максимально яскраво, максимально гостро, тобто він під цю критику все підминає, підписує. І виявилось, що ця критика не спрацьовує. Але якщо ми згадаємо, то пару тижнів тому Орбан анонсував там податкові послаблення для дітей, для жінок з дітьми, 13-ту пенсію, там певні інші фінансові вливання в свій електорат. То я думаю, що все-таки ну, немає такої чіткої визначеності, хоча треба буде, ну, до останнього дивитися і спостерігати зараз. Це все означає, Орбан буде тільки більш, я думаю, жорстким. Про Польщу. Що я хочу сказати, що в Польщі внутрішньополітична ситуація доволі складна. Там суспільство поділено приблизно навпіл на прихильників правих, вони різні, і лівоцентристів, вони теж різні. Ну, наприклад, партія колишнього спікера, ну, маршалка Сейму Шимона Головні, вона, попри те, що в ній всього кілька сотень людей, але вона примудрилася розділитися на дві парламентських фракції. І тепер навколо неї будуть танцювати, тому що її вихід з коаліції буде, можливо, означати дочасні парламентські вибори, в яких, ну, мені здається, Дональд Туск не надто зацікавлений. Але не дуже зацікавлений і Ярослав Качинський, лідер ПіС, тому що у ПіС зараз найнижчий рейтинг за майже 20 років. У них біля 20%. Набирає активно конфедерація корони польської, де Гжегош Браун відомий своїми просто огидними діями. І ми, коли бачимо, ну, цю соціологію стосовно польських громадян, то вона теж не повинна нас заколисувати з однієї простої причини. Вони, ну, як і інші громадяни, вони ж чим обумовлені? Вони за вступ України до ЄС після виконання тих вимог, які існують. У нас же з легкої руки Трампа вписали, що в 27-му році ми Україну в ЄС приймемо, а там хоч трава не рости. Це все добре. Ну, для когось, можливо, хтось вважає, що це добре. А я вважаю, що це не дуже хороший крок, тому що ми не маємо забувати, що більшість країн Європейського Союзу, 2/3 приблизно, вони були змушені проходити через Копенгагенські критерії, і тому я не вірю, що вони підуть на те, щоб ну просто піти на якісь поступки
що якщо в свій час європейський прообраз Європейського Союзу утворювали 6 країн, то зараз там 27. І тобто, що ми розраховуємо, що там 15-17 країн вони просто закриють очі і скажуть, давайте ми Україну приймемо. Тут є один нюанс, який не політичний, який фінансовий. Для того, щоб Україну прийняти і далі, щоб вона більш-менш нормально себе почувала в Європейському Союзі, треба, щоб середньопересічний європеєць виклав спочатку, я не знаю, кілька сотень євро одномоментно, а потім протягом кількох років точно, доки будуть підтягувати рівень України до рівня інших країн Європейського Союзу, так само діяли. Тобто ми маємо задатися питанням, чи готові на це наші європейські партнери, чи у них є така спроможність і можливість. Я, наприклад, в цьому, м'яко кажучи, не переконаний.